62-річний тернополянин Олег Рапета разом з дружиною прийшли на прощу до Марійського духовного центру Української греко-католицької церкви, що в Зарваниці. Він розповів, за що молитимуться. За здоров'я і за перемогу. І щоб наші хлопці поверталися живими додому, бо їх чекають родини. Чекають діти, чекають батьки і нашому народу трошечки щастя. Щастя і хорошої долі. Поможе раненим. Також на прощу з Вінниці приїхала Анна Зоря. Я вділа сорочку. Я її вдівала, коли мені було 16 років. Я думала, що не настане такий час, щоб я захотіла вдіти. А потім думаю, Боже, ти допоміг нам пережити вірус. Ти допомагаєш, Боже, нам проблеми переживати в період війни. І я йду за воїнів. У мене 13 воїнів, за яких я маю молитися. З роботи дали мені цілий список з Вінниці, щоб дівчата всі просили, хто що. Ганна Дудка з Гусятина каже, на прощу до Зарваниці ходила 8 років поспіль. Цьогоріч разом з онуком. Прийшли молитися за рідних, за мир в Україні, просити, щоб скорше закінчилася війна. Де любов, там немає тривог. Отець деякон Пахомій приїхав на прощу з Херсона. В першу чергу я молюся завжди за любов між християнами, за мир в серці, мир тут, мир в сім'ях, в Україні і в цілому світі. На зустріч з молоддю під час прощі приїхав голова організаційного комітету Світового дня молоді, єпископ-помічник Лісабонський Америко. Я прибув сюди, щоб молитися з вами за вас і за всіх, хто зараз героїчно захищає країну. Тих, хто не може прибути або вже на небі, я привезу в Лісабон у своєму серці. Після зустрічі молодь благословили на паломництво. Понад 500 українців вирушать на Світовий день молоді в Португалію. Всеукраїнську прощу в Зарваниці присвятили молитві за мир в Україні, розповів отець Богдан Зінченко. Наші молитви, наші благання найперше за припинення війни, за мир і спокій на наших теренах української землі, за подалі після перемоги, за розвій нашої держави, держави, яку знає сьогодні весь світ, який співчуває, який допомагає для наближення перемоги. Це українська проща до Зарваниці, щорічна проща вірних Української греко-католицької церкви та православних християн, розповів отець Богдан Зінченко. Її проводять у неділю після Дня апостолів Петра і Павла. Анастасія Кисіль, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина.